Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про прем'єру історичного квесту. Ми покажемо вам карти, яка виходить на відкритому. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії художня керівниця проєкту Айміна Арнаут, директорка музею історії Дніпра Олександра Бірюкова, учасниця телеквесту Лідія Прокоф'єва та ще одна учасниця телеквесту Вікторія Нізова. Вітаю вас! Нещодавно тут, у прес-центрі, ми оголошували про старт нового проєкту «Історичний телеквест. Ми покажемо вам карти», який телеканал «Відкритий» створює спільно з Національною асоціацією медіа. Сьогодні з радістю оголошуємо, що перший випуск вже готовий і незабаром вийде в ефір. Пані Айміно, нагадайте, будь ласка, звідки взагалі взялась ідея провести цей історичний квест? Так, дякую за запитання. Відкритий виграв конкурс від Національної асоціації медіа, і ми змогли втілювати цей проєкт завдяки цьому. Це проєкт в межах лабораторії форматів. Його мета, як ми вже розповідали, протистояння російській пропаганді, покращення знань українців з давньої історії, так само сучасної історії. У кожному епізоді беруть участь 6 учасників – це діти початкових та середніх класів, а також дорослі 60+. Чому саме такі категорії? Тому що вони найбільш вразливі до таких вкидів. Діти часто читають телеграм-канали, одразу вірять тому, що вони бачать, а дорослі вони звикли сприймати інформацію. Раніше не було так поширено ці фейки, і зараз ми вчимося тільки боротися із цим, як протидіяти дезінформації. Дійсно, це досить складно, і часто ці фейки пролізають, вкорінюються в нашій історії, ми можемо навіть цього не підозрювати. Для телеканалу «Відкритий» це був новий, дуже цікавий досвід, новий формат. Ми дуже багато чому навчилися, але і багато нового внесли свого бачення в цей проєкт. Як це все готувалося? Нові виклики у зв'язку з війною, відключення світла. Відключення світла. Дійсно, перепон було дуже багато. Учасниці це на собі прощупали, відчули. От чи все вдалося втілити, що планували? Скільки часу взагалі пішло на створення першої однієї програми? Розкажіть трошки детальніше. Аби все вийшло якнайкраще, ми задіювали всю команду. Спочатку, перше, з чого ми почали, обираємо локацію. Як на мене, ми знайшли найкращу локацію в місті. Це музей історії Дніпра. По-перше, з одного боку, це інтерактивна сучасна локація, а з іншого боку, це ще й історична пам'ятка і важливе місце для нашого міста. Після того, як ми вже визначилися з локацією, ми продумували деталі, як саме буде проходити зйомка, що ми хочемо від цього отримати, як ми задіємо всіх і хто що буде виконувати. Коли у нас було розуміння, як все це буде, я вже взялася за написання сценарію. На один такий сценарій пішло кілька днів. Так, після цього вже була вичитка тексту, а далі монтаж. Як на мене, це найскладніша частина цього роботи, процесу, так, тому що від того, наскільки все це динамічно буде нарізано, змонтовано, від цього буде залежати, наскільки цікаво буде нашому глядачеві. І от монтаж займає також кілька тижнів. Тобто на виготовлення однієї програми йде кілька тижнів, а в нас їх буде 5 програм. Я думаю, що ми створюємо дуже цікавий такий контент, який не тільки цікавий, а ще й корисний буде для нашого глядача, але наскільки він сподобається і наскільки дійсно він вийде гарним, це вже все залежить від глядача. Чи сподобається, дійсно, буде цікаво почути. З нетерпінням будемо чекати на цей фідбек, але впевнені, що у вас все пройшло на висоті, бо це дійсно корисний і цікавий проєкт. От, пані Олександро, квест, як зазначила Айміна, проходив у будівлі, яка вважається пам'яткою архітектури, будинку губернатора. Розкажіть про неї трошки детальніше. І як ви взагалі погодились брати учасників на зйомки в такому своїй будівлі? Так, дійсно, будинок губернатора – це така знакова
знакова будівля в нашому місті, вона має цікаву історію, яка показує майже крізь таку призму власне історію нашого міста. А побудована була в 1840-х роках на кошти майора Григорія Щербакова, як прибутковий будинок, дуже гарна. Тоді вона була в такому стилі єдина в нашому місті. І її називала окрасою Катерина Слава. Пізніше її орендував англійський клуб, а вже в кінці 19 століття вона була придбана для губернської адміністрації. І, власне, це і спричинило таку назву, яка закріпилася у свідомості наших містян як будинок губернатора. І, власне, як будинок губернатора ця будівля внесена до реєстру пам'яток національного значення архітектури. І 20 століття було трагічним досить для нашої будівлі. Радянська влада не могла знайти призначення. Були різні спроби і відкриття будинку піонерів, і якихось там інших таких соціалістичних організацій. Але вже наприкінці 20 століття в цілому будівля була дуже в поганому стані. І, по суті, відкриття відділення Приватбанку в цій будівлі врятувало її. Був відремонтований фасад, і ще один такий стереотип склався в наших містян, і досі до нас приходять у пошуках Приватбанку. Але мені здається, що вже зараз наша будівля нарешті знайшла таке гідне призначення своє. У 20-му році було відкрито музей історії Дніпра, і зараз ми активно працюємо, запрошуємо всіх містян нашого міста ближче познайомитися із історією, і, власне, з історією будівлі також. А щодо, як ми погодились приймати квест? Так, чи не боялись за експонати, можливо, за те, що учасників багато, емоції так різні вирували, от за що боялись? Ну, в першу чергу, дійсно, нам було дуже приємно, що було обрано нашу локацію. Це такий показник нашої унікальності, нашої сучасності, тому, звісно, ми не могли відмовити. Звісно, як досить молодий музей в нашому місті, ми не могли упустити можливість популяризувати себе як музей, як чудову інтерактивну локацію для просто відвідування нашими містянами. А щодо того, не боялись чи боялись? Насправді, музей історії Дніпра не є класичним музеєм, де у нас вітрини, експонати, нічого руками чіпати не можна. Ми полюбляємо називати себе сучасним музейним простором, де поєднана і класичний показ пам'ятків, унікальних предметів, експонатів, і також поєднання з інтерактивними моментами і експонатами, з якими можна взаємодіяти. Тобто у нас досить багатий вибір експонатів, які ми пропонуємо відвідувачам взаємодіяти. А саме, власне, зйомки такої події, такого квесту в музеї історії Дніпра, мені здається, це найкращий вибір в першу чергу, тому що вивчати, популяризувати, досліджувати історію лише за підручниками досить складно. І коли є можливість просто використовувати експонати, використовувати предмети, використовувати інтерактиви, цю можливість обов'язково треба користатися. Так. Тепер точно з Приватбанком плутати не будуть. Так, популяризація на висоті і впевнені, що враження, емоції, сприйняття, саме що це знято в цій будівлі, будуть на висоті. Пані Лідію, поділіться своїми враженнями, емоціями. Як ви взагалі зголосилися брати участь в цьому проєкті і що ви отримали в результаті? Я прийшла на зарядку в парк Голуби, коли мені кажуть, буде квест, телеквест на історію України, не хочеш повчати, ми тебе записали. Я кажу, та ось стоять дівчинка, і все тобі розповість, знихлюся все. А в нас, я ходила на заняття університету, я слухач університету третього віку, і в нас дуже цікаві були лекції якраз з історії України. Пов'язані, так? Так, і дуже було цікаво. І коли запропонували, думаємо, а спробуємо, чого? Ось так. Можна, так. І коли ми прийшли, і був у нас сам це телеквест, то мені так сподобалося. Діти, які були гарні. У нас було троє, один хлопчик і дві дівчинки. І було цікаво з ними якраз спілкуватися, бо вони вже вчать історію по новим підручникам і все. А ми
наше покоління знаємо те, що було, і бачили своїми очами. Тому було дуже цікаво якраз совмісно з ними це займатися. Ну, і музей, ваше покоління і молоде покоління, так? Така колаборація, це цікавість для вас. Дуже цікаво. І мені дуже... Я музей спочатку ще туди приносила свої теж експонати, коли починали. Теж у нас в університеті була така глоска, у кого що є, цікаве, все приносить. Тому задоволенням якраз в такому місті. І хочеться, щоб більше, ну, і дітей, і горожан дивились і познавали це, ну, цю історію нашого міста, нашої країни. Все. Тому я була дуже задоволена. Мені сподобалось і тільки, ну, а от який момент зйомок вам найбільше запам'ятався? Зараз скажу. Особливо мені, ну, було так приємно, на такому було в такому захваті, коли була пісня «Ой, у Лузі». І коли можемо заспівати, і ми заспівали без всякої, ну, підготовки, все. Це такі моці, що ми разом всі можемо на це питання відповіли без всякої. Наш телеквест ще й об'єднує так різні покоління, мотивує до створення нових творчих якихось проєктів. От ви не знали, що ви будете співати, але ви співали. Так, так. А що, ми так, все можемо. Так. Якраз така пісня, я ж тільки ласка, скажу, зразу підняли руку, що ми знаємо. І кажу, можемо заспівати. Тому тільки, ну, такі емоції, і я кажу, я всім друзям своїм, товаришам розповідала, і в інших країнах казала, що ось отакий у нас був телеквест. І як було чудово якраз історію, ми не дуже, ну, я маю на увазі, наше покоління, не так ми вчили в школі, не так нас вчили. І зараз стільки відкривається нових сторінок і цікавих, що... Велике, дякую. Так, дякуємо вам. І відкритому. Вікторія, поділіться своїм, будь ласка, досвідом участі в цьому проєкті. Чи все вдалося, чи все знали відповіді на всі запитання з історії? І як вам було от в такому поєднанні? Так, насправді мені все сподобалось від організації і до команди, яка в нас була. По-перше, мені сподобалось те, що в нас не було дві різні команди, а нас об'єднали в одну команду, і це об'єднання двох поколінь. Це насправді досить цікаво було комунікувати. Наприклад, я там була за якусь певну відповідь за, деякі проти, але врешті-врешт ми об'єднали наші думки, і виявляється, що це наше об'єднання було якраз таки правильним рішенням. Також мені сподобалось, було, що можна було ходити по кімнатам, ми шукали різні деталі, в нас були дуже цікаві квести, і сама побудова квести цікава. Тобто ми не просто сидимо або стоїмо, ми між собою спілкуємось, ми ходимо, ми щось більше дізнаємося, і навіть якщо я чогось не знала, я це запам'ятала, і я змогла навчитися, і я змогла додати, можливо, своїми знаннями допомогти комусь іншому. Наскільки я знаю, прямо під час зйомок у тебе був день народження. От наскільки це важливо було для тебе, чому не відмінила плани, чи як про що думала взагалі, чи вагалася, чи йти, чи не йти? Насправді я не вагалась. Для мене цей проєкт, коли я побачила про нього в соцмережах, мені одразу захотілося взяти там участь. І насправді для мене цей проєкт важливий, тому що він про історію, що зараз дуже важливо. Мені здається, що жодна нація не може без історії. Історія – це наша ДНК. І насправді хтось може казати, ось в тебе було день народження, можливо, в тебе були інші плани, це ж такий особистий день, але насправді ця зйомка і зробила його особистим. І тепер в мене є гарна загадка, що я там була саме в свій день народження. Спогада буде ще точно довго, і, можливо, друзі заздрите. Ще довго, так. Айміно, розкажіть, будь ласка, от чи всі цікаві моменти, які там були, чи все було за планом, чи, можливо, щось залишилось за кадром, як це все було? Наші гравці вже одразу мені посміхаються, тому що знають, що багато чого веселого і щирого такого було у нас під час зйомок. Ми могли разом сміятися, записувати відповіді не з першого дубля, але ми ж розуміємо, що ця програма – це
більш про серйозне, ніж про розважальне. Тому це все буде, але не в такому прям обсязі ми зможемо показати, як ми там сміялися, щоб зберегти оцю атмосферу квесту і протистояння російській пропаганді. Про це ми теж не забуваємо. Так. Але от дуже багато цікавих моментів було під час зйомок. Наприклад, у нас було, хлопчик казав, тітка Леся наш бос, оце мені запам'яталось, ми, каже, ми її слухаємося, оце наш бос. Були такі моменти, коли... Хто така тітка Леся на проєкті? Уточніть, хто не бачив, хто не знає. Це наша учасниця, ага, от просто все. Дорослі ставали авторитетом для дітей, вони розуміли, от це тітка Леся, це бос, так, ми її слухаємось. От було цікаво спостерігати, як люди, навіть незнайомі одне одному, за один день ставали друзями, навіть як бабусі та онуки. Це просто якесь таке об'єднання дійсно. Вони могли там робити одне одному компліменти. У нас просто під час зйомок дарували намисто. Це буде цікаво, це ми не виріжемо з програми. Буде цікаво подивитися, тому що вони дійсно за один знімальний день у нас проживали одне маленьке життя. Дуже весело, ми дуркували, ми танцювали, ми співали. Це не просто історія, тут дійсно об'єднання українців в тому, які ми є і хто ми, що ми можемо і вміємо. Що цікаво, що це творча співпраця різних поколінь, можна сказати, різного віку, так люди об'єднались заради однієї справи. Пані Олександро, ви частково були за лаштунками, спостерігали за цим всім, щось бачили, щось чули. От що ви відчували, чи вдасться за допомогою таких от проєктів донести думку нашу, саму мету, суть проєкту боротьби з пропагандою? В першу чергу, насправді, і я особисто, і весь мій колектив були вражені, наскільки це масштабна, потужна робота. Ну, тобто, коли людина зсередини в цьому не вариться і не знає, скільки тут просто праці потрібно. І ці понеділки і вівторки ми також запам'ятаємо надовго, тому що самого ранку повністю до вечора це дуже тривалий процес, і, звичайно, він кропіткий і досить виснажливий, і було видно, наскільки і складно, наскільки втомлюються люди. Але що дивувало, і не те, щоб дивувало, а втілювало надію, то точно це от запальні очі, просто які горіли і в організаторів, і в учасників. І відразу було зрозуміло, що якщо люди просто горять цією ідеєю, то все точно вийде. Тому ми колективом не сумнівалися, намагалися допомогти, якщо була змога. Був цікавий такий випадок, коли планувалися якісь завдання, і напередодні зйомок до мене підходять з організаторів і кажуть, а тут був експонат, а зараз його немає, поверніть його на місце. Уважні, піклітливі, так. Так, дійсно. Цікаво вийшло, що насправді тоді, коли придумувались питання, ми готувалися до свого майстер-класу і доклали якийсь експонат. Потім прибрали його з експозиції, як постійно, і ми такі, зрозуміли, все повернемо. Процес зйомок дійсно досить відповідальний, і все треба уважно слідкувати за всім, аби нічого не прогалити. Так, ми зрозуміли, наскільки це складно. А щодо взагалі протидії пропаганді, дійсно, в першу чергу ми вважаємо, як музей, це одна з наших місій. І те, що ми взяли участь у такому проєкті, це підтверджує це ще один раз. Тому що з початком повномасштабної війни ми всі зрозуміли, наскільки це важливо, загострилось це питання. І ми навіть зсередини, з перших днів, ми зрозуміли, що нам треба провести деяку реекспозицію. І ми певні вітрини ми змінили. Тому що взагалі наша Україна, і так історія склалась, і просто дуже багато плям, дуже багато міфів, які просто насаджувались століттями. Але наші міста, південний регіон, східний регіон, вони від цього постраждали найбільше. І це дуже кропітка робота, і ми готові брати участь в такій роботі, вона має бути обов'язково, інакше неможливо. Ми маємо будувати те покоління, яке розуміє, де правда, де чорне, де біле, і насправді яка цікава, яскрава наша історія без нашого сусіда. Так.
Будете чекати на випуск першого? Звичайно. Першого випуск, так. Айміно, розкажіть тоді, де, коли прем'єра, як можна буде її побачити? Так, прем'єра вже незабаром, її можна буде подивитися вже цієї суботи, це буде 27 липня о 19:30. Також буде повтор наступного дня о 14:30. Якщо ви не встигнете подивитися його в телевізорі, зараз відключення світла і все таке інше, дивіться нас у соцмережах, в Ютубі, в соціальних мережах також Інстаграм та Фейсбук. Там все буде, всі програми можна буде передивитися. Дивитися. Дякую. З нетерпінням чекаємо цього виходу. Ви чекаєте? Ви будете дивитись? Вже розповіли своїм друзям, рідним, знайомим, так? Так. І ми чекаємо з нетерпінням. Нагадую, ми сьогодні говорили про прем'єру історичного квесту. Ми покажемо вам карту, яка виходить на відкритому. Вона створена спільно з Національною асоціацією медіа. Цієї суботи, 27 липня о 19:30, вже можна буде побачити. В гостях нашої студії були художня керівниця проєкту Айміна Арнаут, директорка музею історії Дніпра Олександра Бю. Рюкова, учасниці телеквесту Лідія Прокоф'єва та Вікторія Нізова. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.